День Святого Валентина – це коли одні дівчата отримують квіти, інші – подарунки, а я – таємних залицяльників. Якщо ви думаєте, «Оу, це так романтично», то ви дуже помиляєтеся. Бо перед вами людина, яка не розуміє натяків і терпіти не може усіх цих шуримурних інтриг і таємниць. Почалося все ще в школі. У ті часи, коли всі шаленіли від гелевих ручок і щоденників зі стереокартинками на звороті. І от одного разу відкриваю я свій щоденник і бачу там шматок аркуша, складений в 4. Розгортаю, а він порожній. Тю, якесь сміття. На другий день знову знаходжу в своєму щоденнику порожній аркуш. Ми здавали щоденники вчительці на перевірку. Напевно, це вона аркуш забула. На третій день, коли я знову натрапила на листочок в моєму щоденнику, то до мене нарешті дійшло. Скоро ж День закоханих. Може, це якась любовна записка? Але цей аркуш, як і 2 попередні, був порожній. Та тут нічого немає. Може, тут написано якоюсь новітньою гелевою ручкою, яка потім проявляється? Що ми тільки з тим аркушем не робили. І в темряві підсвічували, і намагалися його нагріти, і купали в водичці. Все марно. Наступного дня знову аркуш і знову порожній. Та що ж це таке? Хто мені їх підкидає? А зараз ми це з'ясуємо. І Наташка, як справжній детектив, почала порівнювати цей листочок з усіма зошитами, які лежали на партах моїх однокласників. Ні, не те. Тут клітинка не така. А цей взагалі в лінію. А може, спробуй згадати, хто сьогодні брав твій щоденник? Та півкласу брали. Всім же подобається розглядати стереокартинки на звороті. Так, не варіант. Думали ми, гадали, хто ж це може бути, але так нічого й не придумали. І вирішили чекати Дня закоханих. От побачиш, завтра або сам до тебе підійде, або нарешті на листочку щось напише. Я з нетерпінням чекала Дня Святого Валентина, щоб врешті-решт дізнатися, хто ж підкидає мені ті листочки і що це все означає. А на наступний день ні в щоденнику, ні в пеналі, ніде аркуша не було. І за цілий день до мене так ніхто не підійшов і не зізнався. Тож я й досі не знаю, хто за цим усім стоїть. Друга історія сталася вже на 2-му курсі університету, але записочки мені вже ніхто не підкидав. Проте, якраз в День закоханих мені почали приходити смски з невідомих номерів. Повідомлення були прості, типу «Привіт», «Зі святом», «Гарного дня». І це були не просто смс, це були повідомлення з різних номерів. Коли я відповідала і писала «Хто це? Ми знайомі?», то цей номер переставав мені писати, і наступне повідомлення приходило вже з іншого номера. Це що, якийсь фан-клуб? Чи оператор щось наплутав? О, знову. Ти сьогодні дуже гарна. Це точно хтось, хто тебе сьогодні бачив. Та мене сьогодні півуніверу бачило. Ану давай номер. Зараз я наберу і все дізнаємося. Але коли ми намагалися подзвонити по усім цим номерам, то або ніхто не брав трубку, або... Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Я не розуміла, по-перше, як можна було так шифруватися, і по-друге, навіщо? Ми з дівчатами намагалися вирахувати, хто це може бути, хто дивно поводиться або якось дивно посміхається. Мені здається, вони всі якісь підозрілі. Через пару днів вся ця ситуація почала добряче мене бісити. Я думала, що це чийсь дурний жарт і хтось спеціально мене дратує. Тож я заблокувала всі ці невідомі номери. І ви думаєте, на цьому все? Кінець історії? Ні-ні, чекайте.
Через 3 роки на 5-му курсі їду я якось в автобусі зі своїм одногрупником, і він такий: «А знаєш, це я тобі смски писав». «Які ще смски?» Я тоді вже геть забула про ту ситуацію. «Ну, тоді, на 2-му курсі. Ти ж мала здогадатися, що це я». «Яким чином?» «Ну, я завжди ставлю в кінці смс 3 смайлика. Це моя фішка». Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Тоді смайлики в кінці повідомлень ставили майже всі. І це не та фішка, по якій можна було впізнати людину. Тож, висновок з цих історій лише один. Якщо ви хочете, щоб вас зрозуміли, не мовчіть і не шифруйтеся. А ті, хто може сміливо зізнатися в своїх почуттях без усіх цих шоємурних таємниць, поставте 3 смайлика в коментарях під цим відео. Бувайте!